Під натиском чергового циклону з північної Атлантики холодний північний антициклон переміщується у південні широти. Вітри розвертаються на західний і південно-західний напрямок, що обіцяє підвищення температурних показників, повідомляють фахівці метеостанції «Сміла». Пік похолодання на Черкащині, який розпочався 17 жовтня, минув. Осередок холоду перемістився на схід. 4 доби середньодобова температура була нижче плюс 8 градусів. Заморозки реєструвалися лише на поверхні ґрунту. Незважаючи на коливання температурного фону, наш регіон залишається у зоні атмосферної безтурботності, підсумовує відомий метеоролог Віталій Пастригань. Природа нібито відтерміновує осінню сирість, дощі, мокрий сніг та інші ускладнення погоди. Так буває, коли у керма атмосферних процесів домінують антициклони. Новий поточний тиждень відзначиться на Черкащині також пануванням антициклону. А це означає, що нас чекає погожа, суха, помірно тепла з високим атмосферним тиском погода. Температурний фон підвищиться на 2-3 градуси. Вночі 2-7 градусів тепла, в день 10-15. Це буде, запевняють метеорологи, повноцінний тиждень справжньої золотої осені, іменований старим бабиним літом. Надходження більш теплого повітря провокуватиме у нічні та ранкові години утворення туманів, особливо в понизях рельєфу. Водіям та пішоходам варто бути уважними та обережними. Аграріям можна ефективно та з максимальною користю використати погожі дні для завершення польових та господарських робіт. Дорожнім та комунальним службам також є достатньо часу для закінчення ремонтів та підготовки до зими.